які, на моє тверде переконання, я думаю, всі прибрали, всі мешканці міста є на сьогоднішній день терористичними організаціями, які сьогодні здійснюють злочини, які сьогодні вбивають людей, які сьогодні знищують інфраструктуру нашої держави, які сьогодні є розрушниками суверенітету. Міська рада повинна висловити також своє ставлення до тих народних депутатів, які проігнорували, скажімо, підтримку даного рішення в Верховній Раді, аналогічного рішення в Верховній Раді. Це наші сумнозвісні крутіні, їх всього три, значить, і прізвища відомі, це Івахів, Іменєєв і Мартиняк. Будуть вони в Луцьку, будуть вони в Києві, вони дадуть відповідь на всі запитання. І тоді ми маємо право, якщо вони щось не так зробили, засуджувати. Зараз є дійсно пару колег, які відсутні на сесії міської ради. То що ми їх маємо засудити? Чи ми, можливо, розберемося, чому їх не було? Хоча ми почуємо другу сторону. Чи просто хочеться декому попігатись? Дякую. Але тебе обрала Луганська громада, що ти почав голосував за доленосні і важливі рішення для України. І ці депутати мають зрозуміти. Ще для чого потрібно сьогодні прийняття цього рішення? Тому що це, можливо, не перше таке рішення, яке стосуватиме агресії Росії. Бо, можливо, буде рішення проведення військового стану підтримки такого. І ці депутати мають розуміти, що місцеві ради, міські, районні, на контролі і сприймають такі на голосування певних депутатів як не державною позицією. За 47 рішення прийнято.